У Чернігові за ініціативи громадської спілки «Орфанні захворювання України» та представників пацієнтських організацій по муковісцидозу та фенілкетонурії відкрилася фотовиставка «Рідкісне право жити». На світлинах – обличчя реальних людей. Всі вони хворі на орфанні, тобто вроджені чи набуті рідкісні захворювання. Право на належне пожиттєве лікування всіх орфанних хворих України мав би забезпечувати закон про рідкісні хвороби. Та, на жаль, за словами громадських активістів, іноді закони в Україні приймаються, але не виконуються. В державі є орфанні хворі, рідкісні хворі, тому що дуже багато років, включно наших особистих дітей і мого сина, списували з рахунків і казали, що вони не мають жити, немає людини, нема проблеми, нема хвороби, нема фінансування. В 2015 році ситуація з фінансуванням лікування людей, що мають рідкісні хвороби, вкрай критична. Тендери на закупівлю препаратів зірвані. На жаль, жодні торги, які виставив МОЗ, включно мукополісахаридози ГОШЕ, які були зірвані зараз 31 серпня, вони зірвані, вони не відбулися. Ми звертаємося зараз, сьогодні ми приїхали до вас, по-перше, підняти питання орфанних хворих, по-друге, звернутися до адміністрації з проханням можливості надання всім орфанним пацієнтам вашого регіону допомоги. Для Чернігівщини ця проблема не чужа. В поточному році на території області зареєстровано 160 людей, у яких діагностовано орфанні хвороби. Зокрема, з 2014 року гостро постала проблема із забезпеченням харчування дітей, хворих на фенілкетонурію, по держзакупівлях. За 2014 рік. Мы получили питание только в январе 2015 года. Мы еще как-то 2014 год жили на каких-то там запасах. То в 2015 году та квота, которая дана была нам в 2014 году, она... Хватило її тільки на 2,5 місяця. Михайлу Розмаріцину встановили діагноз ленева гіпертензія. Це смертельно небезпечна хвороба. Щодня він бореться за своє право на життя. Дихати йому вкрай складно. Два роки він стоїть в черзі на пересадку легень. К сожалению, без лечения, а лечение здесь может быть только радикальное в виде трансплантации легких, все остальное это поддерживающая терапия, несмотря на то, что она комбинированная и очень дорогостоящая. Это в месяц где-то 60 тысяч гривен. Люди живут 2-3 года без лечения. И Мишино состояние, которое вы видите, это именно из-за того, что нет денег на лекарства для того, чтобы дышать. Складна ситуація із забезпеченням ферментними ліками хворих на муковісцидоз. За словами батька хворої дитини, відповідна програма так і не була затверджена. Ми пішли до губернатора, він поставив завдання своєму підпорядкованому органу написати програму. І ми отримуємо відповідь недоцільно. Людей з орфанними хворобами в Україні мало. Але вони є. І вони теж мають право на життя. А поки не вирішиться споконвічна бюрократична проблема, хворим залишається надіятись на долю, не знаючи, чи прокинуться вони наступного ранку.